Бо до якої б конфесії ми не належали, чи греко-католики, чи православні, ми повинні пам'ятати, що ми один народ, назва якого – українці. І в цьому наша сила. Ангельська тиша німа. А з нами Бог, батькувато голосив, зухвальство є, покори нема. Чому не прощення, а блага все просим? Невже нас не страшить? Ангельська тиша німа. На вітрі вчорашньої слави і бентежний полин ностальгією теж відгорів. Україно моя, молода і незряча держава, дай мені зрозуміти шляхи твоїх поводирів. Так бентежно до тебе вийшли і князі, і холопи, і топтала орда твій народ на дорогах стоїть. Припинали тебе до галерії Росія, Європа, а в Стамбулі і досі ще плач роксолани стоїть. Земля чи Україна княжа, і в далеких каманах клялися тебе захищати. Українці мої, мій відірваний вітром листом, і нарешті ми стали держави своєї обранці. Кольори праборів щиро нам затуманюють ціль. Тільки я все ж боюся, що завтра прокинуся вранці, а на дворі нема України, лиш вісь на собі. Тільки я все ж боюся, що завтра прокинуся вранці, а на дворі нема України, лиш вісь на собі. Хто ти є,
птахи не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї. Щоб ми, як птахи, не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї. Україно! Коріння тобою створений і я, і вірю, що з твого веління душа хвилюється моя. У простір неба я літаю, по морю синьому пливу, і скрізь тебе я споглядаю, твоєю силою живу. Душа не може осягнути твоєї величі краси, не може розумі збагнути, який премудрий ти єси. Це ти планетою керуєш, проміння сонця подаєш, благання ти відчуєш, на нього відповідь даєш. Господи, завжди, коли я звертаюсь до тебе, ти мене вислуховуєш. Ти споглядаєш на мене зі своїх висот. Тільки в тобі моя сила, моє натхнення. Тобі одному я вдячний за все, тебе одного хочу прославляти. Хто так страждав на хресті, хто кров свою, життя своє віддав за тебе в мене? Чи не знаєш ти, що Божий Син прийшов з небес, щоб зняття гріха твого звільнити від нього? І ось його сіми діти, і ось звучать його слова. Коли будуть ганьбити, ненавидіти і гнати вас, і скажуть слово лихе, радій, якщо за мене ти. Співай, алелуя, співай, алелуя, співай, алелуя, Господу. Співай, алелуя, співай, алелуя, співай, алелуя, Господу. Що добра основа захована у нас самих, хоча каміниться дорога, та кожен хай собі змагне, лише єдиний шлях до Бога через очищення земне. Смиренна, чиста, непорочна із всіх жінок на цій землі, Марія йшла покірно із синочком на суд відкуплення людських гріхів. Страстилою
у руці. Твоє найсвятіше серце проймає дикий крик зрадливої юрби. Розіпни, розіпни його! Боже, сын!
Ні, ні, Господи, це я! Це мій гріх. Я відреклася тебе. Я забула про тебе. Я сміялася, а тебе бичували. Я була гордою, а ти падав під хрестом. Я осуджувала ближніх, а ти співчував нам, кажучи до єрусалимських жінок: не плачте, Ісусе, ти розп'явся за мене, а я не хотіла йти до тебе. Я тебе не любила. Святими ногами ходив по землі Ісус, розп'ятий був нами, зневажений з наших уст. Я згадую Самарію і ту самарянку, яка просила напитись води, але не той, що в збанку. Жінкою, самарянкою, я прошу твоєї води. Серце моє, я в Самарію, прийди, о Ісусе, прийди. Жінкою, самарянкою, я прошу з твого джерела. Я знаю, там невинна я кров, тоді за мене пролилась. Жінкою, самарянкою, я прошу твоєї води. Серце моє, як Самарію, прийди, о Ісусе, прийди. Бажаємо вам також довершити ту стежину Великого посту. І через тиждень, другий, всі разом святкувати Воскресіння Христове. Але щоб всі разом, щоб в любові, в мирі і в злагоді, і щоб додому повернулися всі, хто там має бути, щоб повернулись батьки наші, сини, брати, щоб всі разом ми славили Господа.
І пісня називається «Пам'ятаймо героїв». Що іскрою спалахує враз, і прошу тебе, мій Ісусе, відверни всі спокуси від нас. Падаю нині, люди, перед вами на коліна. Мале дитя, якому ви дали життя, навчіть дорослі жити нас по-християнськи, щоб не згамбить Ісусове ім'я. Я в матері, я в батечка благаю, щоб за гріхи нам дітям не терпіть. Нехай не буде у родинах чвар, щоб всі діла із Господом творив. Дорослі, діти просять, схаменіться, гріховний світ, покинувши у тьмі, вас закликають діти, ні розпусті, ні злодіяння, ні пияцтво, ні війні, чиніть покуту, бийте з груди, сердечно щиро, як метар, живіть правдиво, добрі люди, як учить нас Ісус, наш Цар. Полюбіть святого Бога, як вміє нас любити. Чуємо шепче нам вуха, кайся, будемо ж жити. Не смутім святого Бога, грішним ділом, язиком, все він каже нам до вуха, всі борімося з гріхом. Гріх, найбільше зло на світі, гріх створив нам смерть і жах. Дух святий, мов пташка в леті, в небо вказує нам шлях. Для нас усіх місце Ісус готує, щоби наповнить Божий дім. Себе за нас Ісус офірує, щоб всі ми були там, де Він. Оселю Бога всім нам досить, там ясне сонце і краса. Він всіх чекає і за нас просить щасливі вічності життя. Бо небо і земля минеться, бо гасне сонце і зірки, і світ.
І як банка розіб'ється, опалець Божої руки, всі станемо на Божім суді останнього страшного дня. Не будьмо, браття, сестри, в блуді, по смерті каяття нема. Іуда Ісуса за 30 стрібняків, та не утік, Син Божий не сховався, покірно хрест він свій прийняв. Той день і пташка жалібно співала, і блідло сонце десь у вишині. Чекав Ісус, сумне було його обличчя, душа в печалі, як вогні. Ти поранений, сум смертельний огортає душу, немає меж, печаль моя. Гріхи спокутувати мушу, і випій чашу сліз до дна. Тому беру я все на себе, ось моє тіло і душа. Отче мій, ця чаша повна горя, повна сліз несправджених надій, яких би не вмістило навіть море. Волю твою сповню я. Отче, чи прозріють ці сліпі сьогодні? Чи знайдуть собі справедливий путь? Во небеса ведуть шляхи Господні. Отче мій, вже вороги впуща. Пайте його і сюди приведіть. Настала година розплати. І одніж із нього увесь візьмі. На гине пісні буде помирати. Ну що, Ісусе, прийшла розплата. Прийшов кінець діянням тим. Бо люду ти затьмали очі. Діні спокій похитили. Ти думав, що покорить всесвіт? Що твоя правда лише одна? Та ця пиха нібито месії. Ось-ось впаде з твого чола. Чого мовчиш? Скажи я всім людям, що відчуває страх Отця. Мовчиш? Не знаєш, що сказати? Звільни нас від своїх примар. Я зовсім не прийшов, щоб царювати. Спасти це люд я намір мав. І покарання не боюся. З покорою життя віддам. Несіть же хрест, нехай буде розп'ятий. А більше муки буде в тім. Коли настане час розплати, Христа на спині буде нести він. Ну що, Ісусе, прийшов тобі кінець? Де твоя сила всемогутня? Недавно з її вертав сліпим, а зараз сила твоя мертвя? Вставай, ключі, вставай! О, сину, сину мій, синочку, горе не виплакать слізьми, душа моя на часті рветься, за що знущаються вони? Як витримати свої весілля, що помогти не можу я? Мій рідний сину, мій синочку, кровіночку моя, моє дитя, а тіло, тіло все у ранах, кров тобі очі заслоня. Прости, прости же, мій синочку, що я тебе не берегла. Послухай ті, людські пророче, що, вже не сила тобі йти? Ей ті, Симеоне, підійдино, і поможи цим князі з тіла. Я його зовсім не знаю, і справ ніяких з ним не маю. Я собі додому йду, хрест нести я не буду. Це приказ, і мовий край. Знів хочеш, під хрест ставай. Годі нам же зупинятись, треба його нам розіп'яти. О, мій учителю, Ісусе, здригається уся земля. І ніби небо почорніло, закрило сонце в небеса. Ці ноги, що не знали втоми, вже ледве, ледве, ледве йдуть. І рученьки твої німіють, які в цей хрест важкий несуть. Солоний піт святії очі застилає, німіє тіло, тріпочуть його серце і уста. І пил дорожній єство все огортає і ранить, як отруєна змія. О, Ісусе, як серце Твоє не скам'яніло! Подивіться же, люди, світ Божий лишив Ісус на моїй пустині. Що?
своїм ти затьмарив людей, то покараний будеш ним. Ти приходив на поміч нам, кожну сім'ю, кожну родину, а нині знемагаєш під хрестом, і ми завадити цьому не в силі. Тіло твоє, суцільна рана, пекуча кров по ньому вже стіка. Ридаємо, Ісусе, над тобою, невиносима мука ця. Посмертною тьмою прилизь мені очі, хоч важко на Голгофту хрест нести. До вас звертаюсь, не плачте надо мною, а плачте, плачте радше над собою. Славно мій добрай, тіло твоє тімліє, не спасе тебе ніхто, згинула тобі. У тебе серця у нас нема. Скоріше очі зливайте, та вашим святом до Христа, Месію цього, приймайте. Що ж ви за люди? Дивіться, день щорнів, як мрець, і серце скам'яніло від жалю. Іскрою любові займеться, любові не тієї, що мене, а тої, що озветься в серці криком. Господи, прости, прости, Ісусе Христе, нам пробач, Спасителю, єдиний в світі наш.
за всебічну допомогу в розробці матеріалу. Все, що вони допомагали, підказували з добрим словом. Щиро дякую, шановні вчителі, я бачу, що ви є в залі, за ваших дітей. Я низько кланяюся вам. Вони такі ще в такому юному молодому віці і дуже серйозно віднеслися до цього заходу. Щиро дякую всім тим, хто допомагав. Це Ганна Бабій, працівник сільської ради, яка допомагала разом з жителькою села Галею Шевель у розробці та пошиті костюмів. Щиро вам дякую, ми дуже вдячні, ви дуже нам допомогли, костюмовно на таке дивиться краще. Щиро дякую голові фонду «Благодійна чесна Україна» Любі Солото за всебічну допомогу. Вона є нашим волонтером і завжди і тут нам не відмовилася, також допомогла. Щиро дякую кореспондентам, які приїхали сьогодні до нас, хоч дорога до нас дуже погана, але таки вони приїхали. Щиро дякую вам. Дай вам Боже здоровечка. Щиро дякую народному аматорському гурту «Більшанки» селища Золоте Більче. Заслужений керівник культури Віра Тесля. Дякую дівчатам, що ви грати приїхали до нас і розважили нас. Дякуємо вам. Щиро дякую діячу культури, викладачу вищого училища культури і в колишньому моєму вчителі панюсу Василю Мироновичу. Дякую, була велика честь навчатися у вас. Щиро дякую вам. Щиро дякую вам всім і бажаємо, щоб Бог почув наші молитви сьогодні, щоб ми дочекалися Великодних свят з миром, щоб ніхто від нас не відбував, щоб вже не дзвеніли в світі дзвони і не сповіщали нам, що знову хтось помер. Боже, поможи вберегти наше життя, вберегти нашу Україну, вберегти наших діток. Благаємо Тебе і молимо, Боже. Я також хочу, користуючись нагодою, трошечки відхилитися від теми, подякувати керівникам фермерських господарств, які знову почали, знову допомагають воїнам ІТО, бо на другий тиждень буде поїздка, і вони знову і фінансово, і паливом не закривають очей, йдуть на зустріч і допомагають. І зараз до слова я хочу запросити нашого старосту Андрія Володимировича Мацьків. Прошу для невеличкого оголошення. Доброго дня всім, щасливі очі, всі присутні, наші гості. Хочу сказати, що завтра близько зранку будемо збирати волонтерську допомогу. І так само буде виклятися машина в АТО з понеділка. Так що, думаю, в цій частині села від школи і на нове село будемо йти і збирати. Вже на Великодні свята біля церкви, якщо буде сприятлива погода, надіємося, звичайно, будуть проводитися гірки. Щиро дякую, бувайте здорові!